Одружилися. І каже молодий чоловік до своєї жінки, каже, так, може ти маєш до мене якісь умови? Вона каже, та поки що я послухаю, які ти до мене умови маєш. І чоловік каже, так, дорогенька моя, кожної середи ми з хлопцями не граємо карти. Немає значення, дощ, не дощ, файна погода, літо, зима, не граємо карти, у нас преферанс. Зрозуміла? Зрозуміла, каже. Кожної суботи у нас рибалка. День народження тещі, тестя, все відміняється, у нас рибалка. Зрозуміла? Зрозуміла. Кожної неділі у нас футбол. Ми підтримуємо спортивну форму, ми бігаємо, болото слякоть, все відпадає, у нас футбол. Зрозуміла? Зрозуміла, каже жінка. Ну, а тепер, може, тебе є до мене? Є, у мене до тебе теж одна настанова. Ну, кажи, кожного вечора в 9-й годині у мене секс. Є чоловік вдома? Нема чоловіка вдома. Так що задумайся, рибалка і тусок може почекати. Люби свою жінку. І зараз ми готуємося. Готуємося до того, що наші молодята разом з батьками будуть виконувати мостину праву. На городі Пуркун ягідок не родить. На городі Пуркун ягідок не родить. Мама увійшла в кураж. Пані наречена, ви просто прибудете. Перфект. А ви кажете, що трохи не такий інструмент. Але знаєте, кажуть по-українськи, що гуртом тата легше бити. Але не сего тата, так що ходіть тату, зараз буде соло по акордіону. Ставайте тут ближче. Аби ці музиканти не забирали у вас хліб, я з вами, я вам відповім. Ви до людей лицем, я так стану ззаду, так аби підограю на бек. На плейбеку. Отако. І такого артепа. Так, заведіть публіку, заведіть. Ой, Смереко, розкажи мені, Смереко, чом ти так простиш далеко, чайна моя, Смереко. Ой, Смереко, розкажи мені, Смереко, чом ти так простиш далеко, чарівна моя, Смереко, вже Карпати осінила, жураві вже відлетіли, лиш свою кохану осінь ми з тобою не зустріли. Разом! Ой, Смереко, розкажи мені, Смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, Смереко. О, видите, ви кажете, не вмієте грати. Головне бути шоуменом. Я почав. Ви почали, ну так. Головне шоумен. Ви видите, як публіка завелася. Нехай буде. Мамо, на середину. Мамі вже не їм все по барабану. Веселі гудить, гості плещуть. І давайте весільного марша такого, знаєте, як на добрий день грають. Збирайте на добрий день, хто то все. Давайте, а давай! На добрий день, ну. Бубен має бути форму. Ну, то нема такого на дурняк. Я, ну чи чекай, тобі за скоро йдете, дивіться, вони себе спохватили за кишені. А ви вже пройшли, вони раз і всі руки повитягали. Так. На добрий день, мамі, ну. Ну, ваші описки, соло мамі по барабану. Тут звичайно, що то, о. Так, прошу сваху на середину. Але ви файно, так гибе до церкви, знаєте, зранку. Давайте ми з вами, я з вами, і. Била мене мати, березом.
підстояла, аж кури запіли на двері модуляла, що ви не скрипіли на двері модуляла, що ви не скрипіли. Видите, сваха разом з вами, тут так як один інструмент, але ми поділили на два ваші облиски мамі слово батарею. Так, тато, прошу. Дмитро. Що, недобре? На поломана? Я вже зараз не покажу, на не поломана. Ні, та не свистулька, я просто повтирав, бо то, знаєш, не помогло. Безплатні уроки нині. Тільки для вас. Ще раз прокресли трошки. Але десь ноги тако разом. Аби дух не тікав. Цей палець все одно як. То головне сюди. Ноги разом. Аби дух не тікав туди. Ну, пробуємо. Треба зробити такого, Веся. Каже, фіга собі, бач? За пів секунди робимо з тебе музиканта і... Дивися, ти красавчик. Ну, зі мною і... Наливай, наливай, кума. Пані наречена, яке делікатне дуже соло. А? Ну нічого. Так. А ну тако, але договоримося. Я співаю, ви мовчите, потім наоборот. Котику сіренький. Котику біленький. Пані наречена будете мати лялю, будете її співати, вона буде така у відповідь кві-кві-кві. Ваші обласки наші наречені. Щоб вона вже знала, що то скоро воно так буде. Тобі сподобалося, правда? А ну тепер ходи сюди. Весь тако чисто. Виж, ці музиканти тако сховали за твої плечі. Ставай тако лицем до них. Вий, як я грав, так? Тако одного рукою на тім, другого рукою на тім. А весь ти цього рукою. Тримаєш, це пусти. Тако будеш цього рукою грати. А це рукою будеш диригувати. Знаєш ти? Диригент. Ну, такі. Ну, махає. Ну, не махає для того, щоб ці люди теж грали. Типа грати, знаєш? І ти з ним не видируєш, я тут теж коло них, і ти нам даєш замах. А ми таку файну пісню. Чорниця, чорна. І ми граємо разом з ним. Він диригує, не лише граєш, а й диригує. Лівою рукою. Очі-чі-чі-чі-чі. Але разом. Разом, ми з тобою, так. А ти... Зрозумієш, так? Прошу, і... Ой, чорниця, чорна. Чорнява я цигарка. Що си, ой.
сумка. Молодець, ти знаєш, хочу звернути твою увагу. Дивись, навіть щастя весілля не скінчило, як вони вже всі грають під твою дудочку. Ти зрозумів, так? Можеш нині просити все, що хочеш. Ці люди для тебе, вони з тобою, вони з вами. Шановне товариство, виконувалося вперше для вас, без жодної репетиції. Казав, що труба не грає. Перед вами новостворений колектив Гризота. Ваші овації для них. Отже, на біс ще раз пісня, ту, що ми грали на початку. На городі буркун, ягідок не мов.